27 вересня президент скайпом прийматиме роботи на Снігурівській трасі. Наразі на дорозі повністю завершено асфальтове покриття. Залишився лише благоустрій. Сьогодні я можу констатувати, що вчора ввечері повністю дорога ця в асфальті була закінчена. Я вітаю з цим Миколаївщину. Ми зробили це разом. Залишилось тільки узбіччя, залишились тільки знаки. 27 вересня у нас скайп-конференція з президентом України, де ми здаємо цю дорогу по скайпу, бо це є доручення голови держави.